Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову рибалка на великій річці. Річка називається Лаби. На цьому місці ми перший раз приїхали сьогодні в розвідку. На карті знайшов локацію, подивився плюс-мінус. Місця непогані. Приблизно так 50 метрів вниз по течії. Є одне гарне місце, але воно зайняте. Там сидять рибаки, завозять на сома. Я вже приготовив риболовне місце. Дивіться, тут кріселко, один фідер. Зараз буду кормити і буду ловити плотву. Потрібно до вечора спіймати хоча б пару рибок, щоб завести на сома. Тут дуже класно, тому що тут можна рибачити цілу ніч. Всюди рибалка заборонена, тільки до 12 години, а на цих участках можна рибачити 24 години. Отак ми розклалися. Тут машина, палатка на вечір. Тут у нас буде кухня під парасолькою. Дружина вже собі там відпочиває, п'є кавусю. Так що залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Я думаю, що рибалка буде цікава. Зараз вам покажу прикормки, чим буду кормити. В першу чергу буду закормлювати кукурудзою і пшеницею. Маю таку лопатку для закормлення. Нею зручно кормити так дистанцією приблизно 15 до 20 метрів. Просто набираєш лопатку і кидаєш. Я вам зараз покажу. Ну а тут прикормка вже готова, теж замішана в фідерну кормушку. Кукурудзяна крупа мелена і прикормка плотва шоколад. Сюди додав маринованої кукурудзи чуть-чуть. Ловити буду на кукурудзу і буду підсаджувати опариш. Так що таке гарне місце, є тут можливість зійти до води, помити руки. Отак. Ну я вам скажу, друзі, місце непогане, мені сподобалось. Так, йдемо зараз чуть-чуть підкормимо. Дивіться, набираю так в лопатку. Небагато. Бачите? І потім. Опа! І заброс. І легко дуже зручно кормити. З три лопатки кину. Я думаю, що хватить. Ну а потім кожних півгодинки буду по одній лопатці докидати. Дуже зручно, до речі, друзі, беріть на озброєння. Якщо кормити так на річці недалеко, то є супер помічник. На гачок даю одну кукурудзу. Вибираю такого середнього розміру. Одна кукурудзка і два опариша. Раз. І два. О, прикормочка гарно вже настоялась, супер. Заброси будуть такі приблизно так метрів 15 від берега, тому що тут відразу йде глибина. Заброс. Ну то, друзі, глибина, я вам скажу, солідно. 10 метрів від берега, навіть не 10 метрів, 7 метрів від берега, і глибина, напевно, метра 3 або й більше. Зараз буде дуже сильна злива. Хмара лізе прямо на нас. І це, так бачу, дуже сильно. Опа, покльовка, покльовка. Тихо, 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 давай, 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 давай. Є, друзі, є рибка. Тяну рибку перед дощом. Що там є? Плотва, плотва, супер. Плотвичка є. Перша рибка є, друзі. Давай. Можливо, вдасться спіймати ще декілька плотвичок, поки не почнеться дощ. Ти що, тільки що такий вітер піднявся? Просто капець. Ми мусили парасолю сховати. Трошки під дерева. Тому що
Я ловив рибу, Христя сиділа і чуть її не здуло разом з парасолею. Правда? А ти вже сховалася, я бачу, дивись. Ку-ку. Дружина вже сховалася від вітру трошки. Так, потрібно зараз чуть-чуть пересадити дощик і будемо рибачити далі. Дивіться, які хвилі несе. Як на морі. І вітер проти течії. Полетіли. Діти регочуться. Довольні. Капець. Що, друзі, дощ зупинився. Ідемо зараз рибачити. Далі. Передавали до 6-ї години, але Богу дякувати, хмарки, вітер, точніше, хмарки прогнав і дощку вже немає. Так що сідаємо в кріселку і рибачимо далі. Оп-оп, відразу покльовочка. Ну, давай. Давай. Клюй. Напевно, малесенький, тому що дергає, а проглотнути не може. Знову починається дощик невеличкий, але взяв парасолю хоча б від сонця. Дощ невеликий, так що мені стане. От сижу якраз. Класно. По крайній мірі на голову не паде. Що зараз прикормлю ще? Кукурудзькою з пшеницею. Вже почався серйозний дощ. Що стягну? Що таке? Підлящик, оба, клас! Суперована живка. Головне, щоб не зійшла рибка. На сома якраз саме то. Клас, оба. Друзі, перша приманка на сома є. Підлящик. Дивіться. Якраз суперовий розмір. Так. Дивіться, друзі, такий підлящик. Правда, я його трохи помучив, тому що гачок не міг витягнути ніяк. Є, друзі, ще одна рибка. Ще один лящик, клас.
Головне, що вони клюють. Спіймаємо декілька штук. Опа. Що, він відчепився чи що? Не поняв я. Ну, відчепився сам. Опа. Давай. Бульк. Садочок. Давай. О, єс. Там відразу як гарно клюне і вже сидить. О, ще один підлящик. Класний. Кукурудзу вже не даю, на самий опариш клює. Так. Вже там є три мальочка. Тихо. Щоб не хватало, щоб ти втікнув. Штук 5 спіймаю і буду закидати. Так, що там є? Оце плотвичка вже. Плотвичка теж нам пригодиться. Гарна, дивіться, яка пузата. Опа. Давай, тікай. Пролізла в дірочку. Зараз накачаємо лодку і вже будемо запливати. Одне удилище вже приготовлене на сон, вже стоїть. Закинемо одне, потім розкладемо друге, завеземо друге і будемо вже чекати на вусатого. Лодка вже на воді. Поставив вже камінь замість груза. Зараз виберу гарну рибку, таку більше 20 сантиметрів. І будемо вже запливати. Отака от оснастка, дивіться. Підводний поплавок. Одинарний гачок і тройнік. Флюрокарбон. Діаметр 1 мм. Довжина готової цієї оснастки 1,50 м. Зв'язується на основі двох карабінів. І один карабін дається, щоб чіпати до каменя. Така система. Все вільно, нічого не перекручується, рибка собі спокійно плаває. Така оснастка. Так що йдемо зараз вибирати рибку і будемо вже запливати. Так, друзі, вибрав такого лящика 25 см. Зараз йому запихаю в ноздрю, даю тут резиночку, отак, щоб рибка не втікла. І все, і закидаємо. Все, поки що зупинись, бо є шнура вже багато вимотано, так що зараз мене трошки якраз течією буде зносити, і я закину. Ти поки що не мотай. Я сам собі буду стягувати, добре? Ти просто там стій, я потім коли скажу, коли кину, ти дотягнеш фурціон і все. А я вже собі зроблю натяжку сам. Чіпаємо. Опа, чекай. Чіпаємо леску. До карабіна. Тут, виходить, кусочок вставляю лески, коли риба клює, коли сом клює, обриває. Камінь залишається на дні, а я спокійно виважую якби оснастку.
Що ж, з Богом. Як рибка плаває гарно. Пішла на дно. Все, один є. Роби натяжку чуть-чуть. Угу. Така сама друга система, тільки тут поплавок чуть-чуть менший, там 20 грам стоїть, а тут стоїть десь приблизно 15. І тут два одинарні гачки, там є тройник знизу, а тут два одинарні. Все, завіз, дві оснастки, одна чуть-чуть далі, так приблизно на 5 метрів, а другу ближче. Якщо буде стояти, і будемо дивитися по обстановці, що буде, як буде. Гарно натягнув, чекаємо на рибку. А ми за той час будемо палити вогник і будемо щось готувати їсти. Як, ти вже проголодалась чуть-чуть? Так? Так що зараз йдемо готувати. Погода гарна. Дощу б не мало бути, так що дякувати Богу, випогодилось. Завтра ще краще буде погода. Так що рибачимо, відпочиваємо, друзі. Так що ми, друзі, помаленьку готуємо. Будемо готувати сьогодні свинину з картоплею. Дуже зручна штука. Раз, два і їда дуже швидко, смачно готується. Thank you.
Так, м'ясо вже гарно піджарилось. Передаємо картоплі. Саме головне – це є цибулька. Без цибульки і ні туди, і ні сюди. Все. 5 минут. Цибулька чуть-чуть протушиться. І буде готово. Все, можемо забирати, стан на бік, щоб картопля не пригоріла, отак от. Друзі, дивіться, яка смакота. Ох. Вечеря. Вечеря, бомба. Так. М'яско м'ясненьке. Смакота. Картопелька не пережарена, якраз така класно. Цибулька притушилась. М'яско мігеньке. Клас. І саме головне приготували по порції. З'їмо і все. Завтра буде свіже. Завтра буде свіже. Завтра буде день. Завтра буде свіже. Так що, друзі, всім на здоров'ячко. Клас. Дивіться, друзі, який гарний захід сонця. Червоний такий красивий. А там, вдалині, видніється місяць молодий. Тоненький такий, як серп. Я тільки що запливав, перевірив малька. Одного замінив, тому що такий був слабоактивний. Ну і повечеряли смачно. І сидимо, відпочиваємо. Сидимо на кріселках і насолоджуємося природою. Але це дуже красиво.